ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Гринко. Вітаю. Один український воїн був поранений під час ворожого обстрілу на сході країни. Його стан середньої тяжкості. Напередодні противник відкрив вогонь із протитанкових гранатометів поблизу Станиці Луганської. Крім того, ворог і далі стягує на лінію зіткнення важке озброєння. За минулу добу зафіксували 70 одиниць озброєння, яке розміщене з порушеннями Мінських угод. На фронті кажуть, ситуація на тепер нічим не відрізняється від ситуації рік чи два тому. Небезпека була і є, тільки нині більше інформаційних атак. Як ворог сіє паніку на непідконтрольних територіях і як намагається залякати людей на українському боці? Руслан Сміщук розкаже про ситуацію на двох фронтах – військовому та медійному. Луганська область, північний фланг Світлодарської дуги. Виступи оборони, що ніби вклинюються в непідконтрольну територію. В цих суворих і засніжених степах відбувся резонансний інцидент. Тут вояки помітили ворожих піхотинців, які шукали проходи в смузі оборонних загороджень. Побачивши двох людей, він відкрив попереджувальний вогонь по ним, і вони почали рухатися назад. В той час підняли БПЛА наше, подивитися, що там. Під час обльоту замітили, що там лежить предмет, ну, схожий на бронежилет. Ось цей бронежилет російського виробництва із металевими пластинами, броня старого зразка. Схоже, що попереджувальний вогонь виявився ефективним. Одного поранили, і для того, щоб вони не загинули всі, скоріш всього, вони забрали свого або 200-го на той час, або 300-го. Нести в бронежилеті тяжко, бронежилет просто скинули. Це позиції під Попасною. Їх ворог потужно накривав артилерію та мінометами. Побиті осколками дерева, посічені укриття. Вояки розповідають, усе починалося із провокуючих кулеметних черг. Далі калібри почали збільшуватися. Під кінець обстрілу 120 міни. Потім ситуація стабілізувалася. На передовій. А от в інформаційному полі навпаки. І головними мішенями стають не вояки, а прості люди. Окупанти залякують підконтрольне населення. Розробка плану наступальної операції в Донбасі ведеться в Генштабі ВСУ під руководством американських совєтників. Таке заявлення зробили в народній міліції. Ось такі повідомлення щодня десятками вливають у вуха і голови людей, а ще активно розганяють у соцмережах. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр цей тиждень працювала тут, на передньому краю. Каже, саме паніка – головний дестабілізатор. Хоча ситуація на українських кордонах незмінна. Тих угрупувань військ, які сконцентровані довкола кордону, недостатньо для того, щоб здійснювати повномасштабний наступ. Це перше, що потрібно зрозуміти. По-друге, для здійснення наступу потрібні ударні групи. На сьогодні ми не фіксуємо створення цих груп. Збройні сили на сьогодні готові до будь-якого сценарію, і ми на сьогодні готові давати відсіч. Тож зараз головна зброя українця – холодна голова та віра в себе та армію. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Данія готова підтримати Україну військовою технікою в разі загострення ситуації. Таке заявила прем'єр-міністр Метте Фредеріксен. Нагадаю, минулого тижня офіційний Київ прийняв четвертий літак із американським вантажем. До того партію озброєння нам надіслали британці. Ірина Баглай розповість докладніше. Географія військової підтримки України на мапі світу ширшає. Якщо Штати давно дають нам зброю, то зараз активно підключилась Великобританія і далі більше. Хто чим може? Боєприпасами, вертольотами, медичним устаткуванням, військовим оснащенням. Та головний засіб впливу – це, звісно, летальне озброєння. Протитанковий ракетний комплекс НЛОУ одноразового використання. Вага до 13 кілограмів, дальність пострілу до 800 метрів, мінімальна 20. Ціль – броньована техніка. Пробиває захист завтовшки пів метра. Вистрелив – забув. Це умовна назва гранатометів від британців. Знімаю приціл. Витягує цю сошку для, ну, щоб зручніше було. Ось, знімаю з транспортування, запобіжник для транспортування. Зажимаю улавлювач цілі, чекаю близько 3-6 секунд і роблю спуск. І все.
Зброя сучасна і проста, гарантує майже 100% ураження. «Джевелін» – переносний протитанковий ракетний комплекс. Вага трохи більше, як 20 кілограмів. Дальність пострілу – до 4 кілометрів. Ціль – бронетехніка, авіація, вертольоти, безпілотники на малій висоті. Вони майже вдвічі важчі і вдвічі дорожчі, але їх називають «убивцями танків». Та й «Джевелін» – установка, яку можна перезарядити. Із того ж класу. Вистрелив – забув, бо ракета самонаведеться і ураження не уникнути. Були б тільки ракети. І нині йдеться вже про сотні снарядів. Арсенал готові поповнювати не лише Штати, а й Естонія. Реактивний одноразовий гранатомет BDM. Вага 7 кілограмів. Довжина метр. Дальність пострілу – до кілометра. Ціль – бункер. Ці гранатомети – одні з найлегших. На озброєнні армії США, Лівану, а тепер і України. Аналог вогнемета, бо не тільки пробиває ціль, фортифікаційне укриття, а й випалює все всередині. Розрахований на знищення піхоти. Вони надали засоби першої необхідності. Від оборони на суходолі до оборони у повітрі. Стінгери – довгоочікувані комплекси, які обіцяють Україні Штати та країни Балтії. Зброя, яка прославилася в афганській війні. Коли у душманів з'явилися стінгери, війна корінним образом змінила свій хід. І Радянський Союз почав нести дуже великі втрати, тому що фактично відмовились від підтримки з повітря. Літаки союзників з військовою допомогою проклали повітряну стежку. І у разі вторгнення Росії вони зможуть оперативно доставити нові партії. Але чи урізноманітнять арсенал зброї? Ленд-ліз, згадка про нього у стінах Конгресу США неабияк надихнула військових. Бо це карт-бланш на поставку будь-якої зброї у будь-якій кількості. І асоціюється з часів Другої світової війни із перемогою. Ірина Баглева, Василь Мінавщиков, телеканал «Інтер». Міністр оборони Канади прибула до Києва. Аніту Анант на летовищі зустрів заступник міністра оборони України Олександр Поліщук. Як повідомляють у відомстві, вже сьогодні вона зустрінеться з українським колегою Олексієм Резніковим. Інших подробиць візиту канадської міністерки наразі не повідомляють. Нагадаю, минулого тижня Отава вирішила продовжити свою військову навчальну місію в Україні ще на 3 роки та збільшити її склад. На це, а також іншу підтримку України, уряд Канади виділить 340 мільйонів доларів. Велика Британія планує подвоїти чисельність військ у Східній Європі. За словами прем'єр-міністра Бориса Джонсона, у такий спосіб хочуть надіслати Кремлю, цитую, чіткий сигнал. Але також забезпечити союзників по НАТО підтримкою на суходолі, на морі та в повітрі. Британія має в своєму розпорядженні понад 900 армійців в Естонії. Більш як сотня працюють в Україні в рамках навчальної місії. А у Польщі базується ескадрон легкої кавалерії. Це близько 150 осіб. Євросоюз готовий до можливої зупинки Росії постачання блакитного палива. Таке заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Якщо Кремль вирішить перекрити газовий вентиль, ЄС співпрацюватиме зі США, Катаром та Азербайджаном, аби розв'язати проблему. Борель також додав, що Брюссель і далі готує санкції на випадок повторної російської агресії. За його словами, це буде пакет високоефективних заходів, які, цитую, завдадуть серйозної шкоди російській економіці та фінансовій системі. Талібан стратив понад сотню військових та колишніх чиновників, які співпрацювали із Заходом, попри оголошену амністію. Про це йдеться у звіті ООН. Там зазначили, що відколи таліби захопили владу всередині серпня, на афганських правозахисників та працівників ЗМІ нападають і залякують, а рівень життя для 39 мільйонів жителів значно погіршився. Нагадаю, цього літа війська США і НАТО почали завершувати вивід військ з країни. Талібан оголосив про мирне виведення влади. Передання влади. Поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді й побачимося. До зустрічі.